У Черкасах на хабарі погоріла завідувачка відділення обласної лікарні. Жінка вимагала місцевого жителя 10 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Лікарку під час передачі частини вказаної суми у власному кабінеті затримали працівники СБУ. Слідчі впевнені, що чиновниця не вперше отримує хабарі за подібні послуги. Зараз вона під вартою і світить від 8 до 12 років позбавлення волі.